9 травня у Хмельницькому вшановують пам'ять полеглих у Другій світовій війні. Серед натовпу поліція затримує чоловіка, який прийшов до вічного вогню з яскраво-червоним наплічником. На ньому напис «СССР» і герб Радянського Союзу. Молодий чоловік, 32 років, прийшов на покладання квітів з наплічником, на якому був розміщений герб Радянського Союзу. На сьогодні така символіка є заборонена для публічного використання. У зв'язку з цим ця особа була доставлена до Хмельницького міського відділу поліції, і наразі відносно нього відкрите кримінальне провадження. А от у Славуті за майже десяток кровавих знамен ніхто нікого не затримував. Ветерани з червоними прапорами йшли вулицями, покладали квіти і простояли під ними увесь мітинг з нагоди Дня Перемоги. Міський голова каже, що владі про такі плани пенсіонерів не було відомо. Тож, аби уникнути колотнечі, закрили очі на радянську символіку. Тим часом у поліції заявляють, то були не прапори СРСР, а бойові знамена військових частин, які воювали у Другій світовій. Ця заборона не поширюється на символіку, яка розміщена на бойових знаменах. Наскільки я можу судити з того відео, яке було розміщене в інтернеті, все-таки ці люди використовували бойові знамена різних військових частин, різних дивізій, які воювали під час Другої світової війни. Швидше за все, наші поліціянти діяли з точки зору якраз людяності, моральності, тому їхні дії були такими лояльними. Адже затримувати людей похилого віку, притягувати їх до відповідальності – це не ті шляхи, якими ми сьогодні маємо йти. Якби ж поліція діяла у межах закону, то пенсіонерів мали би затримати, бо у руках вони тримали хоч і бойові знамена, але не оригінальні, а їхні копії. А це означає, що їх використання заборонене законом України про декомунізацію, а це вже кримінал. Заборона не поширюється на оригінали військових знамен. Зрозуміло, що це були не справжні, не бойові знамена. Це були копії, це були макети. Якщо виходити з точки зору виключно законодавства, то зрозуміло, що такі дії є незаконними. Не поширюється закон про декомунізацію на бойові нагороди, літературу, музейні експонати, приватні колекції. Можна використовувати радянську атрибутику у навчанні та в науковій роботі. Якщо ж їх публічно демонструють та ще й з метою провокації, відповідати перед законом таки доведеться. Вікторія Паломар, Віктор Кривий та Андрій Лазарук для інформаційного випуску.